Всім привіт! Сьогодні ми будемо оглядати цей мій старий альбом для малювання, який десь з 2020 чи 2021 року. Мені тоді було десь 9 чи 10 років. Не пам'ятаю точно коли почала, в якому там місяці. Але не будемо тягнути кота за хвоста. І давайте вже подивимося на мої старі малюнки. Так, що там на першій сторінці? А на першій сторінці промовка про вовка, котяра. А які очі в нього зелені, дивляться в душу вам. Ну, якщо серйозно, то пам'ятаю, що це десь намалювала, коли була в дитячій лікарні, очі їздила з татом лікувати. І от намалювала ось це. Якщо погано видно, то тут написано welcome. Типу ласкаво просимо. Далі. Оце тут я пробувала маркерами намалювати дерево. Чесно кажучи, тепер воно якось не так добре виглядає. Ну і тут ще й тоді намалювала парочку, щоб було і не так нудно. Далі. Ось це я малювала свою кицьку як людину. Зовні киця, в душі тигриця. Звучить кринжово, але пофіг. І так, її кличка була Муся. І тут ще й написано Мурчулька. Ну і тут ще й оце, що тато надрукував на принтері, я просто розмалювала тоді маркерами алкогольними. Хоча ні, не алкогольними, а спиртовими. Так. Далі тут вже інший наш кіт, чорненький, коржик, пухнастий джентльмен. Щоправда, він трохи такий боягузливий, але ми все одно його любимо. О, Карамелькін. Оце був мій улюбленець. Але щось він з цих трьох виглядає наймолодшим. І куди око поплило наверх? Що воно там забуло? Хто його зна? Ну і так він Муркотун і пухнастий принц. І якщо знайду фотки, то повставляю їх, щоб показати, які ті коти були. О, зої киця в душі тигреця. Ну, що я можу сказати? Виглядає крінжово, звучить крінжово. Ну, але як для дитини не так вже й погано. Щоправда, то виходить, що тигриця то зараз десь в лікарні, бо то ще не познімали на такий від шва. Ну і ще й синяк в неї звідкись. Хто знає, може з ким побилась. Хоча якби на хутрі не мало бути видно, але то дитяча фантазія, а в дітей може бути все в фантазії. Так. Ото зайчики якісь. То перемальовувала. Це теж мав бути щось типу цього, але щось не те пішло. Та найбільше подобається ось це. Воно найкраще виглядає. О! Санта-Клаус. То, типу, він до рознесення подарунків і після рознесення. До просто собі готовий, наряджений, чистенький, а після подер одяг, шапку, рукавицю згубив, іншу подер, забруднився і борода скуйовджилась. І каже, я у ванну. Ну, в принципі, не дивно після того, як лізати по купі димарів. Так. О. Це я пробувала ляльку намалювати, щоб у нас була така типу шарнірна. Але пропорції в неї були по-іншому. Очі були якось нижче і ближче. Ніс не так високо.
Коротко кажучи, по пропорціях тут не дуже вийшло. Але й перейдемо далі. А, стоп, ще вуха. Якісь завеликі трохи. Іначе не повністю з'єднуються до голови. Але й точно йдемо далі. О, це я пробувала малювати в реалізмі. І скажу чесно, мені виглядає якось кріповенько. Бо очі завеликі, губи також. Ніс так собі виглядає. Так, далі. О. Це я перемальовувала з книги все про малювання. Ось цю квіточку, ну і кулю. Ось це ще звідти перемальовувала. І, чесно кажучи, виглядає непогано. О, це я пробувала малювати руку, але пальці тут вийшли якимись, чи то радше за короткими, чи то наче якимись обрубшеними і наліплені наверх нігті. Ну тут справді виглядає, наче просто не пили наверх ніготь, якось замало місця на пальцях для нігтів тут їх. Ну а тут може більш-менш бути. Але якби тут надто тонке. Ай. Коротко кажучи, рука така собі вийшла. О. Це вже пробувала типу маркерами чи фломастерами намалювати цю ельфіку. Ну, вуха отакі. І от виглядає воно більш-менш непогано, але веснянки щось не те вийшло. Ну і також то пробувала малювати вид збоку. О, це я пробувала тоді малювати акварелью. І, чесно кажучи, морда мені тут також виглядає якоюсь страшною. Очі якісь величезні і широкі. Ніс дивно виглядає, і губи дивно виглядають. Рослини не знаю, що це по боках. Оце колись я думала зробити маскотом для свого майбутнього каналу, але якби потім передумала. Ну і котик Карамелькін. Так, зараз десь там він був раніше. Так, не те. Теж він. О, пуська. Ось. Ось така версія типу того котика Карамелькіна. І от те, як малювала кіт. Прямо тут. Але хоча лице виглядає тут дивно, як для малюнку з аквареллю, не так уже і погано. О! Виглядає цікаво, але якщо тоді мені це виглядало круто, то тепер якось дивно по пропорціях виглядає. Лапи якось дивно виглядають. Ну, хвіст більш-менш. Ай, очі якось дивіться, наче надто високо. Ні, щось не те. Вуха наче просто приклеїли наверх. Ай. Ну, ідея з спіральками і таким фоном. Прикольно виглядають. Так, далі. О, це я пробувала людину малювати в повний зріст. І знову тут лице щось так собі виглядає. Ну, правді, вже не так страшно. І нічогенькі руки в неї вийшли. А чобітки так собі. А також тут ще є щось не дуже виглядає. О. А оце я пробувала малювати, типу, як наліпки емоції до вайберу. Як бачите, тут в шоці, що очі аж квадратні від здивування. Тут без коментарів. Ось це злюча. Тут просто привіт. Тут плаче від сміху. Ну і тут, типу, повітряний тьомчик, щось таке. Тут просто якась відьмочка з
чорним котиком на мітлі. Це якось так собі виглядає знову. Ну, мітла. Звідки в неї тут лоза з шипами, не знаю. Найкраще тут виглядає кіт. О, ще одна спроба реалістичного портрету. І, кажу чесно, ніс тут так собі виглядає, і волосся також. Чомусь мені нагадує мавпу радше, ніж людину. Ну, не може ще є широка, чи то плечі завузькі. Певне плечі завузькі, ну і ще широка. І вуха якось надто високо, чи що. І очі, сирі очі, які дивляться вам в душу. І мені також. І ось, сподіваюсь, це вже останнє. І тут вже око поїхало кудись вверх і вбік. Ну, зачіска тут не так погано виглядає. Ніс так собі, губи не дуже. Просто я взагалі мовчу. Це взагалі, наче дитиною домальоване. Хоча якби я тоді й була дитиною. І знову це Ельфійка. Ну і яблуко. Яблуко як яблуко. Як для дитини не так вже й погано. О, котик. Тільки чого він такий маленький на такий великий листок. А на нові, може, тут і не дуже, але малюнок миленький і непоганий. Так, о! А оце я, схоже, один з перших моїх осів, персонажів. І точно не намагався зробити на основі себе. Навіть ім'я схоже Джулія. Джулія Бонс. Як оригінально. Вік 19 років. Угу. Ну, ідея з таким сведриком худі не так погано виглядає, але якби тут ідея кожен зуб намалювати так собі виглядає. Ну, а тут рот і голова і ніс виглядають непогано. Очі ще може так сяк. До речі, могла би зробити на її в майбутньому редизайн. Якщо захочу, чи я взагалі згадаю за неї. О, і ще подібний чудік. Ульф Вілк. Також супер-дупер оригінально. Він тут перевертень. Ну, подивіться на це лице. Воно, речі, виглядає трошки таким дурненьким, ніж страшним. От і добре. Ми набридли вже страшні лиця. Оце виглядає мені забавним. Такий типу, що? І тут, типу, недовольний. Волосся якось так собі намальовано. І тут особливо дивно виглядає волосся. Як міг хтось помітити, тут лінії на сорочці відрізняються за кольором. Тут вони такі зелені, тут сірі, а тут синенькі. І тут ще й, може трохи дивний, але цікавий такий собі троп з тим, що очі зливаються з окулярами. Ну і тут також. І він на 2 роки молодший за ось Джулію Бонс. І то я, типу, тоді придумала історію, щось типу Gravity Falls, що вони там до свого дядька чи діда приїжджають, там паранормальщина всяка прибульці. Ну, кажу, коротко кажучи, щось типу Gravity Falls я тоді придумала, але потім забула за це. О! Ну, хто мене за язика тягнув? Ну, не остання це була спроба в реалістичні портрети. Ну, в плані з реалістичними пропорціями. Тут вона ще й вийшла трішки косоока. Ну, волосся, принаймні, не так погано виглядає. Ніс.
не дуже подобається. Губи більш-менш. Шия, певне, знову заширока. О. Отут було завдання з уроків малювання, що намалювати щось на пляжі. Я от придумала оце. Чесно кажучи, може тоді мені це виглядало прикольно, але тепер якось дивненько. Ну і ось ще намалювати ілюстрацію. Треба було до вірша чи пісні. І от намалювала ось це. Качечка з цими каченятами. Ось таку плавають. Тут рясочка. Тут ось ця рослина. Ай, не пам'ятаю, як там українською вона. Далі. О! Знову Карамелькін. Як можна було вже зрозуміти, я свого кота дуже любила. Що він аж десь 3 рази тут з'являвся. Але він виглядає так. Але він тут виглядає так, наче він або виліз з димара, або його вдарило струмом. Ну і тут ще є ваза, яка натхнена грецькими міфами. Тут типу Зевс на хмарках, тут просто живуть люди, а тут Аїд в підземеллі з лавою. Ой, це ж мій кінець. Ось це тато мене пробував малювати. Це не знаю, звідки тут взялось. Хай буде. О, а тут ще всякі каракулі, які я на якихось папірцях понамалювала, а повирізала і сюди вліпила. Ну, це по пропорціях не так вже погано виглядає. Ну і тут більшість каракуль. То цей я вже пробувала щось малювати типу аніме. І от очі тут. Типу аніме пробувала малювати. Ну, якби вони не так вже й погано виглядають, але забагато вій для аніме. О. Це непогано виглядає. Це більш-менш. Ну, це якби не ніс, то нормально виглядає. Це сумненько-меленько. Це таке собі. Ой. Тут губи дивно виглядають, носу майже не видно. Око попливло кудись. Вуха щось на котячі не дуже схожі. І тут вона щось трохи старенькою вийшла. Чого очі так нахилилися. І ніс не дуже. Ну і тут ще й кролик з черепашок ніндзя. Усагі, здається, він зветься. Якраз Усагі то японською і є кролик. І так, то я тоді, здається, любила черепашок ніндзя. А може це і просто рандомний кролик. Хто зна. І що ж, це кінець цього альбому. Сподіваюся, вам сподобався цей мій перший огляд на свої старі малюнки. Якщо вам сподобалося відео, можете поставити лайки. Якщо хотілося б ще побачити відео від мене і не пропустити їх, то можете підписатись на мій канал і очікувати нових відео. Ну а на цей раз це все. Тож, па-па, ще зустрінемось.